Я, наверное, всеми силами, правда, пыталась там что-то до него донести всегда. Вбивство дівчини-підлітка у Харкові. Тіло школярки із численними ножовими пораненнями знайшли біля одного з будинків по вулиці Набережній. На утро хозяйка домовладения обнаружила труп 14-летнего молодого человека. Второй молодой человек находился в коме. Двоє підлітків отруїлися наркотичними речовинами. Один знаходиться в лікарні у тяжкому стані, а інший помер. Стало відомо, що спочатку виникла пожежа, а потім вона спричинила вибух газових балонів, які знаходились у буці автомобілю ГАЗ. Це газовий балон та кисневий балон. У Харкові трапився вибух, через який загинув працівник Харківводоканалу. Це сталося у машині КП, коли бригада працювала на об'єкті. Моторошне вбивство дівчини-підлітка сталося близько 7-ї вечора у районі Сортировки. Закривавлене тіло знайшли сусіди, почувши крики на вулиці. Саме вони викликали швидку та поліцію. Підозрюють у скоєнні вбивства колишнього хлопця загиблої. На місце трагедії друзі та однокласники дівчини несуть квіти та іграшки, а також залишають листи і запалюють свічки. Кажуть, дівчина займалася спортом, гарно навчалася і мріяла стати льотчицею. Із хлопцем суттєвих сварок ніколи не виникало, тому тим, що сталося, шоковані. Вона займалася спортом, вона постійно посещала зал. Времени гуляти у неї було мало, тільки літом вона, ну, виходила як-то, як почалась учоба, вона завжди зайнята. Ну, дівчинка дуже хороша, поэтому... Мальчик теж, вроде би, сам на себе хороший, але ніколи б ми не сказали, тому що, ну, гуляли теж літом часто. Просто пыталась сделать, чтобы он стремился к чему-то, как бы лучше становился. Я, наверное, всеми силами, правда, пыталась там что-то до него донести всегда. За даними слідства, жертва та підозрюваний довго дружили, потім стали парою. Кілька тижнів тому підлітки посварилися, після чого хлопець неодноразово телефонував та писав дівчині. Більш двох років вони зустрічалися, дружили. В січні місяці, наскільки я розумію, дівчинка сказала, що вона буде готуватись до ТПА і у нас не можуть бути ніяких відносин. І це дуже його скривдило, і у нього почали постійно, він писав на мобільний телефон, телефонував, намагався зустрітися з нею. За версією слідчих, коли дівчина після довгих вмовлянь все ж погодилася побачитися, хлопець прийшов на зустріч із ножем, завдав їй 7 поранень, потім забрав речі загиблої, зокрема телефон, та зник з місця, викинувши знаряддя вбивства у колодязь поруч із місцем трагедії. 16-річного підлітка знайшли вдома у товариша приблизно через 2 години після вбивства. На ножі, який вилучили потім, зазначають у поліції, виявили його відбитки. На тілі виявлено 7 колоторізаних ран, руки, обличчя, і основний удар був під серце, це і стало причиною її смерті. Він частково признає, що він вдарив дівчинку ножем, але то, що він його вбив, не признає. І коли приїхали адвокати ювенальні, які займаються безпосередньо дітьми, вони дали йому пораду відмовитись від показань та сослатись на статтю 63 Конституції України. Аналізи показали, що підозрюваний не перебував під впливом наркотиків або алкоголю, розповідають слідчі. Протягом доби суд має обрати хлопцю запобіжний захід. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости. Відсвяткувати день народження 16-річної подруги троє підлітків вирішили в одному з заміських будинків. Шумне святкування викликало обурення місцевих жителів, тому хазяїн прийшов до будинку, в якому підлітки проводили вихідні, та попросив їх поїхати з орендованого будинку передчасно. Повертатись додому в плани хлопців не входило, тому вони вирушили до своєї подруги – студентки, що винаймає квартиру на вулиці Харківських дивізій. Вона надала їм окрему кімнату, а коли вранці зайшла до неї, то побачила, що один з хлопців помер, а інший знаходиться у тяжкому стані. Про це повідомляє прес-служба поліції. На утро хазяйка домовладіння обнаружила труп 14-летнего молодого человека. Второй молодой человек находился в коме, вызвала скорую помощь, которая констатировала смерть одного из ребенка. Второй несовершеннолетний доставлен во вторую городскую больницу города Харькова. Состояние пребывал в коме.
проводиться перевірка даних інформацій. Сусіди дівчини, в якої сталася трагедія, розповідають, що у неї завжди відбувалися гучні вечірки, і жителі будинку вже неодноразово викликали поліцію, щоб вгамувати галас на п'ятому поверсі. Сусідка знизу постійно телефонувала власниці квартири, в якій жила дівчина, але та запевняла, що галасу більше не буде. Але той так і не припинявся. Я хочу сама її побачити. Посмотрите в ці наглі очі. Ми два роки їй дзвонили, розказували, що там відбувається, непонятно, що жити невозможно в тишині. Бабушка з пеною у рта доказувала, що її внучка отличниця, цього не може бути. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» і продовжує з'ясовувати подробиці трагедії. Де і чому хлопці купили наркотичні речовини, поки невідомо. Але у соцмережах на сторінці загиблого хлопчика його друзі припускають, що це могли бути так звані солі або метадон, адже хлопчик начебто не приховував свою залежність і був відомий провокативною поведінкою та жорстоким поводженням з тваринами. Про залежність іншого підлітка поки нічого не відомо. Медики повідомляють, що він і досі в реанімації, переведений в обласну дитячу лікарню. Та більш детально його стан не коментують. Марія Вовк, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Трагедія сталася в Новобаварському районі на вулиці Радіотехнічній. Двоє працівників Харківводоканалу повинні були проводити ремонтні роботи водопроводу. Але на той момент, коли в автівці сталася пожежа, вони знаходилися в машині. За попередньою інформацією, відпочивали та грілися. Ймовірно, через додатковий обігрівач сталася пожежа, яка призвела до вибуху. Один з працівників встиг врятуватися і вискочити з машини, а другий загинув на місці. Очевидці події негайно викликали поліцію, швидку та рятувальників. Загинув 54-річний чоловік, а його напарника було відправлено у шпиталь з опіками рук. Попередні причини також встановлюють. Стало відомо, що спочатку виникла пожежа, а потім вона спричинила вибух газових балонів, які знаходились у буці автомобілю газу. Це газовий балон та кисневий балон. Анатолій працює в комунальному підприємстві «Харківводоканал» вже 9 років. Чоловік пригадує, за час його роботи це вже другий нещасний випадок. У автівці, де вибухнув газовий балон, загинув його колега та знайомий. Люди були, значить, моїми колегами в якомусь роді. Сказати можу тільки одне, як би, хороше. К роботі відносились добросовісно, роботу виконували. Ну, произошло нещасний случай. На місці події журналістам АТН вдалося поспілкуватися з чоловіком, що також постраждав від вибуху. Давати коментар на камеру він відмовився, але розповів, що уламки від вибуху потрапили на його дах та залишили в ньому величезну діру. У прес-службі Харківводоканалу повідомляють, що загиблий обіймав посаду слюсаря аварійно-відновлювальних робіт 4-го розряду на підприємстві, пропрацював 7 років. Однак, що це за балони, які знаходилися в кузові автомобіля, для чого вони призначені, прес-служба не стала коментувати. Натомість, за даним фактом, своє розслідування розпочало територіальне управління Держгірпромнагляду України в Харківській області, а також поліція, яка відкрила кримінальне провадження. Допитані члени бригади, які працювали та проводили ремонтні роботи за вказану адресу, після чого подані клопотання до Київського районного суду міста Харкова для проведення необхідних експертиз. За даним фактом, зареєстровано кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. У статті йде мова про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Винні за вибух можуть сісти за грати від 5 до 8 років. Аліна Горвович, Марія Вовк, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Сьогодні вранці дорогу вулицею Шевченко не поділили автівки «Чері» та «Део». Унаслідок зіткнення останнє авто відкинуло приблизно на 40 метрів від проїжджої частини на стежку, де ходять пішоходи. За щасливим збігом обставин, на той момент там нікого не було. Керманич «Део» каже, винуватець пригоди – водій «Чері». Я проїжджав, він просто не пропустив. Тут не в тому діло, що скользко, не скользко. Не пропусти далі. То есть, по-вашому, не прав водитель вот черная машина? Он не по нашему, он по всем не прав, он сам признает все, что он. Ну, он выехал со старостепеда и не пропустил меня.
Водій другого авто своєї провини не заперечує. Втім, додає він, причиною також стала недостатня регульованість цієї ділянки дороги. Чоловік розповів, виїжджав доволі повільно. Своє обличчя він волів приховати. Кілометрів може бути 10. Я виїжджав з второстепенної, пропускаю всіх. Дождавшись, коли дорога освободиться, завершив маневр. Ну, видимо, недостатньо убедився в безпечності його завершення. Поліцейські, які прибули на місце пригоди, кажуть, аварії тут трапляються доволі рідко. Та підтверджують, сьогоднішні зіткнення сталося через те, що керманич Черрі, який рухався по другорядній дорозі, не надав перевагу у русі Део. За фактом пригоди патрульні склали адміністративний протокол. Світлана Гіченіна, Роман Деніщук, агентство «Телевідіння новості». За 1-3 доби до проведення первинного огляду. Продовження судового процесу щодо катувань дівчинки з важкою формою ДЦП, в якому обвинувачується її няня. Сторони надали нові аргументи. Звісно, повинні вбирати, як розповідають, где-то вбирають, ходять з совочками, з кульочками. Вот. А так і люди неправильно роблять, що гадять. Собаче питання. Щовесни, як сходить сніг, харків'яни піднімають питання про те, що собачники не прибирають за своїми вихованцями. Чому? Відповіді самих собачників. До фінішу не тільки бігом, пішки та повзком. У Харкові відбулися змагання карапузів. Окрім синця, у ділянці проєкції лівого плечового суглобу, садна на слизовій оболонці лівої щоки та кровавий лив, на слизовій оболонці верхньої та нижньої губи. Підтвердилося строк за 1-3 доби до проведення первинного огляду 16.03.18 року, тобто можливо, що строк вказаний у постанові. Суддя Дзержинського суду Денис Цвірюк зачитує частину висновку судмедекспертизи неповнолітньої Валерії Сандеві, яка має важку форму ДЦП. Саме їй, за версією прокуратури, колишня няня Світлана Савченко завдала більше 50 ударів по різним частинам тіла, долонею, а іноді й тим, що під руку потрапляло. Спочатку прокуратура кваліфікувала дії няні як нанесення легких тілесних ушкоджень, але в суд передали справу вже за іншою статтею. Тепер дії доглядальниці розцінюють як тортури. Якщо ж провину няні за цією статтею доведуть, то їй загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. На сьогоднішньому засіданні суддею було розглянуто суттєву частину доказів. Втім, майже кожну з них захисник Світлани Савченко вважає незаконною або ж недопустимою. Мої підзахисні інкримінуються у вчинення злочину лише 3 доби. Тобто на сьогоднішній час не встановлено ким були вчинені ці ушкодження інша особа. Представниця потерпілою Імелейла Абдулаєва Мартиросян каже, що за весь час розгляду справи Світлана Савченко ніяким чином не намагалася зв'язатися з сім'єю Сандеві, навіть щоб попросити вибачення. Тож думка матері дівчинки Лариси Сандеві не змінилася. Вона хоче максимального та законного покарання для Савченко. Сьогодні оголошено судом висновок пробації, який безпосередньо звертає увагу суду на те, що виправлення особи без ізоляції від суспільства неможливо. Ми повністю підтримуємо цей висновок, вважаємо, що така аморальна особа не має права бути перебувати в суспільстві, контактувати з людьми та наносити їм шкоду, яка наразі завдана самій потерпілій малолітній. У свою чергу захисник Савченко Сергій Строгов наполягає, що на його думку деякі надані докази складені без дотримання певних норм. Савченко не викликалась до органу пробації, не була проведена з нею бесіда, ніякої інформації про неї не збиралась, окрім того, що представник органу ознайомився з матеріалами справи шляхом їх фотографування. Тому я прошу визнати цей доказ недопустимим. Крім
основних доказів сьогодні на суді було переглянуто частину файлів з відеореєстратора, який встановила мама дівчинки у власній квартирі. За словами імі Лейли Абдулаєвої Мартиросян, захисник Савченко всіляко заперечує зафіксовані камерою удари. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, агентство телевізійні новості. Ілля – власник двох мопсів – Бублика і Ваньки. Песики у родині вже досить давно, і завжди на прогулянку із ними юнак бере пакетики, аби прибирати за своїми улюбленцями екскременти. Ілля у цьому не вбачає нічого ганебного і вважає, що кожен собачник повинен бути відповідальним. Проте зізнається, все не так просто. Не вистачає якихось мусорок, спеціалізованих для утилізації. Либо приходится идти с этим пакетиком, искать ближайшую большую мусорку, потому что в такую маленькую не выкинешь там либо детские площадки рядом, либо это возле лавочек, и это как бы не очень красиво, не очень приятно. Плюс сами пакетики пластиковые, вот, целлофановые, нету біорозлагаємих. Вони якби є, але вони є в інтернеті, і не всі можуть їх купити. А от Віталій не збирається прибирати за своєю тваринкою. Чоловік каже, більшість цього не робить, а у місті критично мало спеціально відведених огороджених майданчиків для вигулу собак. Я не убираю за свою собаку. Якщо б була спеціально виділена територія, де я мог би свободно відпустити свою собаку, де вона могла б спокійно гуляти, не переживаю за те, що на кого-то покусає, або на кого-то кинеться, я б убирав би за ней ее же какашки. Поэтому, так как у нас много свободной территории, никто не старается сделать, а владельцев собак у нас очень много. І кожен думає так же, як я. Двірники не на камеру скаржаться, що їм часто доводиться прибирати екскременти за тваринами. Звісно, що усе вони не можуть встигнути вичистити. До того ж, куди більше сміття залишається після людей – пляшки, недопалки, пакетики та навіть шприци. З приводу цього думки розділилися і у харків'ян. Ну, люди теж залишають, мабуть, мусора ще більше, ніж тварини. Потому что у нас животные, они же выходят на улицу гулять, им гулять негде, кроме как во дворах. Поэтому пусть уборщики убирают. Конечно, должны убирать. Как рассказывают, где-то убирают, ходят с совочками, с кулечками. Вот. А так и люди неправильно делают, что гадят. У Харкові існують правила утримання тварин, що затверджені міською радою. Їм вже більше 10 років, і там чорним по білому прописано, що під час вигулу за тваринами повинні прибирати їхні власники. У Кодексі про адміністративне правопорушення стаття 154. Порушення правил утримання домашніх тварин передбачена відповідальність за вигул без повідка та намордника, а також за утримання незареєстрованих тварин. Однак там не передбачено покарання за неприбирання екскрементів, кажуть зоозахисники, хоча воно потрібно. Вони підтверджують, що містом не передбачено багато нюансів щодо вигулу тварин. В Європі є такі смітники окремі, які конкретно для такого сміття екскрементів після тваринок. У них є автомати розміщені, коли, наприклад, власник вигулює свою тваринку, забув вдома взяти пакетик, він може підійти на вулиці до цього автомату, придбати такий пакетик для сміття, прибрати за своєю тваринкою і виконати в спеціальний смітник. Та оскільки відповідальності немає, залишається покладатися лише на культуру харків'ян, кажуть зоозахисники, та сумлінну працю двірників, якщо мова йде про безпритульних собак. Проте не перше, ні друге поки що не працює. Аліна Курвович, Олександр Воробйов, агентство телевідіння новості. Міцний сон перед змаганнями, щоденна гімнастика та спринти повзком вдома. Восьмимісячний Андрій до забігу карапузів готовий повністю, розповідає його мама Ірина. Але перемога залежить не тільки від нього, а й від батьків, адже вони мають знайти гарний спосіб заманити немовля до фінішу.
А готовится, как бы, это же ребенок, он круглосуточно, наверное, готовится. Кот дома, и вот все там, пульт, там пустышка, и все, и мы погнали. Змагання карапузів у Харкові відбуваються вже втретє. Вік учасників – від 6 місяців до 2 років. Найстарші бігають та ходять на швидкість, найменші повзають. Через кілька хвилин після старту організатори оголошують переможців – малюків, які першими повзком подолали 5-метрову дистанцію. Цього року забіг наймасовіший, підкреслюють організатори. У ньому взяли участь майже 400 малюків. Уже вот этот фестиваль, это было просто такое вау. Потому что в тот момент, когда мы объявили о том, что мы открыли регистрацию, у нас за день было 60 регистраций. Мы когда открыли таблицу, мы не поверили просто. Ще одні змагання немовлят у Харкові планують провести до кінця року і встановити всеукраїнський рекорд за кількістю малюків-учасників. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости. У вівторок, 5 березня, буде переважно сонячно. Температура вдень сягне 8 градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до 2 градусів вище нуля. У середу 6-8 градусів тепла, а вночі температура опуститься до мінус 1 градусу морозу. У четвер, 7-го, вдень 4-6 вище нуля. Вночі температура опуститься до мінус 3 градусів морозу. В останній робочий день стане ще тепліше. Вдень сонячно, температура підніметься до 11 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 1 градусу морозу. Не приїде, приїде, не приїде. Досить гадати. Таксі 3040 точно приїде. 3040 – найшвидший вжунь твого міста. Бажаєте бачити краще? Звертайтеся до медичного центру «Новий зір». «Новий зір» – це офтальмологія європейського рівню за українськими цінами. Діагностика зору, лазерна корекція, лікування катаракти та сітківки. Якісно та надійно. «Новий зір», Харків, 720-92-20. Хан – Харьковское агентство недвижимости. Каждый должен заниматься своим делом. Мы продаем недвижимость. Хан.ком.ua. Таксі 3040 точно приїде. 3040 – найшвидший вжунь твого міста.